Нахабність одіозної Поклонської в дії. Напередодні 4-ї річниці анексії Криму так звана депутатка Держдуми вимагає від України повернути на півострів водопостачання. І займається цією справою її адвокат, який, як виявилося, живе в Києві. Такий собі юрист Максим Глотов зазначив, що за угодою надає правову допомогу не лише Наталії Поклонській, а й Аксьонову та Константинову. Він звернувся з листом до Херсонської ОДА. Вимагає надіслати йому копії документів, які регламентують припинення постачання води до Криму і просить повідомити, чи не отримувала влада Херсонщини якихось звернень щодо відновлення водопостачання на півострів. В обласній адміністрації на таке послання відреагували зверненням до СБУ в Автономній Республіці Крим. Там і мають з'ясувати, чи дійсно в Києві працює юрист Поклонської. Ще розказують про те, що ми маємо ходити з якимось, як то кажуть, хлібом сіллю зустрічати сєпарів і колаборантів. Так не буде. За міжнародним правом, країна, яка окупувала частину якоїсь території, вона несе повну відповідальність за ту територію. То вони починають боротьбу з українською властю за справедливість, за якісь там допомогові услуги по цій воді. Але це все, скажімо, ще один акт всього того фарса, який сьогодні є в Криму.